Старий знайомий вірус із кодовою назвою AH1N1 знову атакує Україну. З холодами ризик епідемії збільшується в рази. Уже за останній місяць в державі зафіксовано 25 летальних випадків, пов'язаних зі свинячим грипом. Лікарі кажуть, більшість смертей сталася через те, що недужі занадто пізно звернулися до лікарів. Хочу наголосити, в першу чергу, якщо з'являються перші ознаки захворювання, не чекати, що вірусна інфекція прийде сама по собі. Народними методами лікування, тобто при високій температурі, при наростанні симптомів інтоксикації, бажано найшвидше звернутися до дільничих лікарів. Цей вірус, на відміну від інших, здатний провокувати тяжкі пневмонії. Саме це часто і є причиною смерті. Симптоми свинячого грипу на початковій стадії не відрізняються від симптомів звичайного ГРВІ. Та без допомоги лікарів встановити правильний діагноз неможливо. Грип – це вірусна інфекція, гостра, респіраторна також, і починається зазвичай з високої температури і загальноінтоксикаційних проявів. Мається на увазі виражена слабкість, головний біль, м'язевий біль. Що стосується неспецифічних засобів профілактики, це є здоровий образ життя, тобто гарно харчуватися, дотримуватися режиму відпочинку і роботи, поменше стресових ситуацій, також обов'язково вдягатися по сезону. Наразі на Хмельниччині летальних випадків не зафіксовано. Та як заявляють епідеміологи, в зоні ризику діти до 5 років, вагітні жінки, люди старші за 65 років та хворі на діабет. Владислав Васильчук, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.